На полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 команди чиновників Чернівців і Вінниці. Начальник Хмельницького міського управління молоді та спорту Сергій Ремес каже, сьогодні грали 6 команд з різних регіонів України. В турнірі приймають участь команди Чернівецької міської ради, Вінницької міської ради, Хмельницької міської ради, Хмельницької обласної ради і обласної державної адміністрації збірна, збірна міської ради Дунаєвець і збірна міських голів України. 6 команд, які сьогодні безпосередньо приїхали в місто Хмельницьке і прийняти участь в наших змаганнях. На футбольному полі депутати та керівники міст. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин каже, мають багато суперників. Ми показуємо, що чиновники, посадовці різних рівнів, вони не тільки сидять в теплих кабінетах і ухвалюють якісь рішення, вони можуть збиратися на футбольних майданчиках, вони можуть спілкуватися між собою, тому що тут, окрім футболу, звичайно, що є неформальне спілкування, обмін досвідом, в тому числі. Це така, скажімо, родина. На свято для популяризації здорового способу життя. У нас багато принципових суперників. Ми багато разів зустрічалися з Чернівецькою міською радою на різних турнірах. У нас вже ціла історія протистояння, вона різна, перемоги і поразки. Є друзі з збірної міських голів, за яку я так само виступаю. Ми з ними в одній групі будемо мати, я думаю, цікаву гру. Футбольний турнір присвячений пам'яті Романа Шухевича. Володимир Шматько, міський голова Чорткова Тернопільської області, каже, на футбольному полі демонструють свої спортивні вміння. Сьогодні як справжньому лідеру він приймає цей турнір, організовує в своєму Хмельницькому, перепрошую. Дуже хороша дата, пам'ять про нашого Романа Шухевича, про всіх героїв, хто загинув за Україну. І ми раді, що сьогодні в Хмельницькому є такий захід, де ми можемо спортом, футболом продемонструвати свої бажання, свої здібності, як спілкуватися на футбольному майданчику. Дуже важливо в цьому випадку, що ми спілкувалися. Але хто сильніший, покаже гра. У матчі команд Чернівці-Вінниця виграла команда Чернівців з рахунком 6-3, а переможцем турніру стала команда Хмельницької міської ради, яка з рахунком 4-3 обіграла команду Чернівців. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.